Усім привіт! Я покажу вам дуже стильне ось таке нарядне платтячко для дівчинки від бренду The Children's Place. Подивіться, як круто воно виглядає. Зверху у нас є такий фатиновий матеріал. Зверху маємо такі об'ємні квіточки з фатину різних кольорів. Це дуже класно виглядає. Маємо зручні вирізи для ручок, а також голови. А сама основа платтячка у нас іде бавовняна, трикотажна, тому максимально м'яка та приємна на дотик. Покажу вам ззаду. Бачите, тут є такий трикотаж, і ось так, маємо два шари фатину, і після того, аж навіть три шару, і після того іде зручна ось така трикотажна основа, яка буде м'якою до тіла, і супер класний ось такий пасок, дуже класно це виглядає, його можна зовсім забрати, або зав'язати, як вам буде зручно. Наприклад, ось такий стильний бантичок. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, одразу зможете замовити платтячко онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож, вдалої вам покупки, друзі!